урочистій, до церкви, дорогі, прийдіть, скарб Пресвятої Євхаристії, із рук Ісусових прийміть. Хай кожне серце причащається, щоб мати спільний вічний дім. Ісус висоць святих смикає дорослим і діточкам малим. Наш буде говорити. Сьогодні на святу літургію Спаситель сходить на престіл і тілом крові наші душі живить. Це безкровна жертва Пресвята. Він ще дві маски нам приносить, і роздається, скільки ми прийшли, бо всім, хто милосердя просить, прощає всі провини і гріхи. Завітав Ісус до мене, сам Христос, святі причасті, сам предвічний поселився у моїй тілесній хатці. Я його прийняв ласкаво, щиро, серцем сповідався, потім в церкві всі співали, сам Христос мені всміхався. Згодом став на коліна, дзвони радісно дзвонили, Павлов наш за всіх молився, ясно свічечки горіли. Раптом всі перехрестились, а отець підніс нам чашу, всі додолу поклонились і чекали свого часу. Серце радісно тремтіло, і у уста відчули щастя. Кров Христа і Боже тіло, я прийняв святе причастя. Стукає до мене, стук, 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 хтось хоче увійти. Це Ісус, що хоче місця в серці. О, Ісусе, до мене ти прийди. Стук, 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 хтось стукає до мене, стук, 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 хтось хоче увійти. Сьогодні день святковий є для нас, бо все це наше загустив Ісус, наш Спас. То щиро Його ми з любов'ю вітаємо, честь, поклін і подяку складаємо. Засіяла понад сонце тайна Пресвята, у таємний спас під видом хліба і вина. І нині поклін ми складаємо Богу, не став нас Ісусе на праву дорогу. Любовний царю, у моїм серці свій храм збудуй, і в ній проживай, тобі жертвую сьогодні щиро, з любов'ю вічно в мені тривай. Сьогодні Ісус із високого трону приніс і нам, дітям, маленьку корону. У серце маленьке прийняли поживу, одай же нам, Боже, щоб вічно ми жили. Всі ми торкнулись святої тайни.
причастили з любові Творця, віднині Христос, наш Господь і Спаситель, всіх поведе нас у Боже життя. Сьогодні день такий чудовий, бо ти до мене загостив і дати все мені готовий, чого б я тільки не просила. Тож прошу, я тебе щоренько за маму і за татуся, щоб у ласкавих серденька ти дав любові без кінця. Я маю братика, сестричку, і друзів вірних маю я. Тож просьбу маю невелику, нехай радіють так, як я. У мене лайні хороші, моя бабуся і дідусь. Для нездоров'я щиро прошу, за них сьогодні я молюсь. А мої хресні мама і тато мене до тебе принесли. Тож дуже прошу, щоб це свято вони щасливими були. За наших любих катехитів, вчителів, також цей день молюся. З ними молитви, цінних знань у храмі школі чуся. Ісусе Христе, так прошу тебе за любов Отця, молитві щирі приношу за його ревність до кінця. Благослови його, дай сили в опіці повсякчас, щоб його руки приносили тобі щастя за всіх нас. Прийдіть, діти, до Ісуса, прийдіть, діти, всі. Прийдіть, діти, до Ісуса, прийдіть, діти, всі. І в любові свої серця йому принесіть. І в любові свої серця йому принесіть. Прийдіть, діти, до Ти до Ісуса, прийди, діти всі. Прийди, діти до Ісуса, прийди, діти всі. Він пригорне нас до серця, всі. Нині співаємо всі, Мати Марія в небесній красі, до кожного серця хоче прийти, щоб в ньому оселю Ісуса знайти. Пісню послави Христу співаю, несу я в серці щирий поклін, разом з тобою, Марії, Ісуса вітаю, любити його хочу, так як ти. Прийми, Маріму, в цвіт весняний, дітей причасників сина твого. Почуй ласкаву молитву нашу, прийми нас всіх до серця свого. Увага, увага!
веселі радієм всі разом. Ми веселі радієм, бо ми всі є діти Божі. Ми веселі радієм всі разом. Ми веселі радієм, бо ми всі є діти Божі. Ми веселі радієм всі разом. Прославляємо ми Бога всі разом. Прославляємо ми Бога всі разом. Прославляємо ми Бога, бо ми всі є діти Божі. Прославляємо ми Бога всі разом. Прославляємо ми Бога, бо ми всі є діти Божі. Прославляємо ми Бога всі разом. Чому служити всі разом? День і ніч йому служити всі разом. День і ніч йому служити, бо ми всі є діти Божі. День і ніч йому служити всі разом. День і ніч йому служити, бо ми всі є діти Божі. День і ніч йому служити всі разом. Корони Ісуса, нас горе і лихо, дай нам сліди серця, радощі і втіхи, дай нам власті Божі, враз тобою жити, щиро в небі нам тебе славити. Поможи Ісусу нам тебе любити, щоб ми були добрі українські діти, дай нам щастя і долі, дай нам мирне небо, більше нам Ісусу нічого не треба. Про нас завжди пам'ятає український славний рід. Дбаємо, щоб про нас маленький добра слава йшла у світ. Дбаємо, щоб скарб любові, що він Бог в серцях вселив. Рідну землю, рідний нарід, прикрасив і збагатив. Свої здібності і сили розвиваємо раз у раз, щоб народу було втіха і щоб користь була з нас. Будьмо пильні у науці, будьмо чесні у ділах, будьмо смілі та відважні і не думаємо про страх. У своїх починах згадаємо від добра і до краси, будьмо чисті тілом, духом та чистіші від роси. Усе, що рідне, хай нам буде, хай дорожче, ніж усе. Рідна віра, рідна мова, рідний край наш над усе. Що про це ми не забули ні на хвильку, ні на мить, хай Господь святий із неба нас малих благословить. Україно, Україно, мій рідний краю, цілим серденьком дитини, я тебе кохаю. І щодня шлю молитву Всевишньому Богу, щоб послав нам Україну щасливу дорогу. Туди веде дорога від Отчого ворога до храму, та дорога доведе. Станемо на неї молитвою своєю, хай кожен до святині підійде. Хай кожен до святині підійде. Помолимо,
Наш край чанувати і для нього жити. Тягає в рідну віру завжди визнавати, по-вкраїнськи говорити, молити, співати. Що нам рідне, те нам буде, і класне, і гоже. Присягаєм, що так буде, поможи нам, Боже. З тобою, Україно, вітчизну дорога, крокуємо неодмінно з Христом і до Христа. Нехай Господня щедра ласка буде з вами цілий вік. Подай же, Боже, всім присутнім щасливих, добрих, нових літ!